Apostle na pavlanu ni. Hrši tebi, malo prosili i stanoviš kada službe i zemlju svjetenju. Pozrobeno hrši na me, da budeš ti tene, stil i ti gde pojavljeno. Vin zveče svjete, za drugoju zavisuju Buda me, zvani svjete svjete. И золотим жертовником кадела та скевотом забиту, увесь покритий золото. У ньому був золотий посуд з мамі, розквітлий жезл арена і таблиці завіту. А зверху над ним були херовини слави, що крильни оцінювали престол. Але про те тепер не час говорити до плаку. При такому влаштованні всього у перший намет ходили завжди священники, виконуючи службу, а в другій раз на рік лише архієрей, і то не без крові, яку приносив за свої і людські проблеми. A reading from the letter of St. Paul to the Hebrews. The first covenant had regulations for worship and an earthly sanctuary. For a tabernacle was constructed, the outer one, in which were the lampstand, the table, and the showbread. This was called the holy place. Behind the second veil was the tabernacle called the Holy of Holies, in which were the golden altar of incense and the Ark of the Covenant, entirely covered with gold. In the ark were a golden jar containing the manna, the rod of Aaron, which had blessed, and the tablets of the covenant. And above the ark were the cherubim of glory, overshadowing the place of expiation. We cannot speak now of each of these in detail. These were the arrangements for worship. In performing their service, the priests used to go out to the outer tabernacle constantly, but only the high priest went into the inner one, but that was but once a year, with the blood which he offered for himself and for the sins of the people. Thank you.
Що вони жили християнством.
Те, що зробив Христос, воплотився, прийняв людське тіло, жив в якійсь певній реальності, так само є з християнством. Християнство має воплочуватись в конкретній реальності нашого життя. І як ми бачимо цю ситуацію про Марту Марію? Це типова ситуація життя кожного з нас. Ми постійно чимось клопочимось. Ми постійно щось робимо. Ми постійно чимось є зайняті. Ми всі жаліємося на те, що в нас бракує часу. Це взагалі нелогічне висловлення. Часу не може не бракувати, він просто є. От є просто час. А питання, як ти цей час вживаєш, залежить від тебе. І то саме Христос вказує на те, як Марта вживала цей час, як вживала Марія. Марія сиділа у ніг Христа, була з Христом, а Марта щось робила. Підкреслюю слово «щось робила» то, що їй здавалося добре. Вона ж хотіла якнайкраще прийняти гостя. Ми також в своєму житті щось хочемо робити. І щось робимо. Десь витрачаємо своє життя. Багато речей пробуємо здобути і осягнути. Поляємо, скільки було речей в житті, коли ми хотіли щось досягнути, зробити. Витратили багато часу, здоров'я. А то й грошей, гривні, вчителя. А бачимо з часу, що там нікому не було потрібно. Дарма втрачений час. Час – унікальна дійсність нашого життя. Час не можна не продати, наш час ми не можемо продати. Ми ж його не можемо до банку поставити, ми його не можемо обміняти. Фундаментальність і цікавість часу, що ми можемо його лише вживати. Але питання, як ми вживаємо цей час? It's a big question for all of us. How we use our time? You always try to do something. You always do something. During our life, we have done many things. But very important to understand what is the best for me. It's so difficult for me to understand. Really, because I have so small brain. For my brain, it's impossible to understand what is the best for me. Because I have my subjective point of view. For my understanding, I have only limit my knowledge, limit my experience. Only God knows what is the best for me. Because God created me, God knows what is the best for me all the time. But only when I stay with God, with deep, real relationship with Him, God always shows me what is the best for me. Це є дуже важлива річ. Знаходити час бути з Богом. Я вам скажу річ, яка може виглядати для вас дивною. За час з Богом треба воювати, любі друзі. Бо наше життя, наші обставини завжди нас тягнуть щось робити. Ми як білка крутимося в тому колесі. Щоб знайти час, за нього треба змагатися, боротися. І казали у цій пустині, що молитися – це є кров проливати. Люди мажуть вам в світі, що хоч робити. Годинами, днями, місяцями. Але молитися, бути з Богом – це непросто. Блаженний Клементій, шептиський брат митрополита Андрея, настоятель монастиря, казав колись до монахів. Каже, я можу найняти робітників, щоб вони нам щось зробили, але я не можу найняти когось, щоб хтось молився.
І це є одна з проблем нашого життя. Що ми хочемо щось зробити якнайкраще, і здається, ми робимо, нам здається. Ми це переконані, але це знову ж наш суб'єктивний погляд. Чому в нашому житті стільки багато проблем, особливо в сучасному світі кризисів? В Бога немає кризисів. В Бога немає безвихідних ситуацій, любі друзі. Бог є рішення, відповідь на все. Це я не бачу відповіді, це є правда. Я не бачу відповіді. Це є криза для мене, це правда. Це криза для мене. Це проблема для мене. В китайській мові аеропліг проблема. Цей самий аеропліг означає great opportunity. Велика можливість, кожна ситуація великої нагоди. Але коли ми можемо побачити, що криза, проблема, трудність і доброю нагодою, коли? Коли ми є з Богом. Це дуже важливо знаходити час на Бога. Я глибоко переконаний, коли дивитися на Марту і Марію, що Марія могла потім більше бігати, чим бігла Марта. Це не значить, що не треба бігати. Це не значить, що не треба щось робити. Пригадаємо лише про притчу про доброго семерянина. Але треба знати, де бігти, а де не бігти. Де говорити, а де мовчати. Де бути принциповим, а де дивитися крізь пальці. Але це може бути, коли ми є з Богом лише. Коли ми дивимося на сучасний світ, для нас і для мене дуже частим прикладом є сестри матері Терези. Для нас вони виглядають майже соціальні працівниці, які працюють, де є найбільша убогість, потреба, нужда, біда. Але ніхто не знає, що ці сестрички немало небагато. На день проводять біля 6 годин на молитві. Чому? Щоб знаходити силу для життя. Щоб пізнавати, як жити. Пізнавати, що є правдивим добром для мене. Любі друзі, ми живемо лише раз. Не два. І не три. Лише раз. Тому дуже важливо наше життя вживати у вірний спосіб. А ми так живемо, немов би жили вічність. Ну, що найменше 500 років. Ні. Ми вживаємо час. Але ми його не цінимо. Ми цінимо гроші. Цінимо ту машину, яку маємо часу. Ну, хату. Ну, часом на старості починаємо цінувати здоров'я. Але ми не цінимо фундаментально часу, який Бог нам дав. Тому знаходьмо цей час на Бога. Дуже часто для нас час молитви – це немов би втрачений час. Але це зворотньо. Це так для того, щоб користуватись мобільним телефоном, його треба зарядити. Його треба поповнити. Він має бути в зоні покриття. Має бути онлайн. І тому, коли ми є онлайн з Богом, ми дуже багато можемо зробити. І чому святі так багато робили? Що вони були інші? Інші, чим я, чим ви? Ви, браття, сестри, святі робили так багато. Тому що вони були з Богом. Ми так і співаємо «Дивний Бог у святих своїх». Мене деколи трошки, скажу, навіть дратує, коли починаю так особливо шанувати митрополита Андрея, патріарха Йосифа. Знаєте, чому дратує? Тому що мені так думається, що ми деколи так думаємо, от були такі митрополит Андрей, і от вони таке щось зробили. Був такий патріарх Йосиф і таке зробив. Вони питання, а чому ми тепер нічого не робимо, так як вони робили? Вони робили великі речі, бо вони з Богом. Ми маємо того самого Бога. Тут, в Філадельфії, в нас в Чикаго, у Львові, той самий Бог всюди. Марта вибрала кращу частку, бо була з Богом.
Тому знаходьмо цей час на Бога, і в нашому житті проясниться. Все стане на свій місці. І казав святий Остин, якщо Бог на першому місці, то все інше є на своїх місцях. Амінь. And with you.
Консилеванському архієреві Францискові Папі Римському Блаженнішому, Патріархові нашому Святославі, Преосвященнішим, митрополитам нашим, Боголюбивим єпископам нашим, Кір Павлу, Кір Богдану, Кір Івану, всьому священнічому діяконському нашому чину сотвори, Господи, многая і благая літа. Для мене є сьогодні великою приємністю бути разом з вами. Я вже казав, що ми живемо раз. It's a big pleasure for me to be with you, we live only once. Тому цей день сьогоднішній мого життя, я дуже радий, що є з вами. Мені мило, приємно, що ми можемо так переживати присутність Бога. It's very important for us when we feel being of God. Хай Бог через сьогоднішній день, через перебування з Богом, дасть вам світло життя, розуміння, яке покликання в житті кожного з нас, бо ми маємо щось зробити, дасть вам радість від вашого життя, що ви тою своєю радістю, яку самі досвідчите сьогодні на цьому святі, ділились з вами. God bless all of you. Намногая і благая літа. Ми сьогодні переживаємо свято, але в так чи інший спосіб якось ми пов'язані з Україною. Україна переживає нелегкі, трудні часи війни. Ми помолимось Боже Великий Єдиний, щоб Бог дав цю своє благословення для всіх тут, які перебувають, для всіх наш народ, і сотворить всім Божих благ, Божої ласки. Bishop Bohdan, Bishop John, clergy, pilgrims,
sisters, and children. On behalf of the Sisters of the Order of St. Basil the Great, I welcome you to the 87th annual pilgrimage to the Mother of God on the grounds of the Sisters of St. Basil the Great. I wish to extend a special welcome to our main celebrant, Bishop Benedict. We are so happy to have you here with us as our spiritual leader. With open arms and hearts, we greet you and each and every one present today. For years, many of you pilgrims have been coming to these holy grounds to honor Mary and to support the sisters, and I just want to tell you how grateful we are. We also welcome our choir from the Assumption of Blessed Virgin Mary Ukrainian Catholic Church in Perth, Amboy, New Jersey. We welcome the youth from Plas and Sum. You too have been faithful with us throughout the years. Our theme this year is, Let My Prayer Rise Like Incense Before You, an invitation to spend time in prayer, beginning with this divine liturgy and extending throughout the day. Spend time in our Holy Trinity Chapel in silent prayer. Walk to our grotto to pray before the icon of Our Lady of Pochaya. Stay for the day and join us as we pray the Molevon. There are also special programs being offered in our Brazilian Spirituality Center on prayer. May this day be a blessing for you in ways that only God can imagine. And may you carry those blessings with you so that through you, others may feel God's presence and love. They are not ours to keep, but meant to be shared. We are one with the communion of saints. We are one with the living and the dead. We are one with each other. Let us go forth from this day, spreading mercy, peace, and love to all whom we encounter. Let us pray for each other on this day. God bless and keep you.